На Закарпатті тривають перевірки протипожежного стану та готовність до гасіння пожеж держлісгоспів. Загалом у нашому краї з початку року зафіксовано 64 пожежі у лісових масивах. Найбільша кількість, 27, сталася на території обслуговування ДП «Воловецьке лісове господарство». Тож саме сюди у першу чергу з інспекцією навідалися фахівці ДСНС. Начальником управління в Закарпатській області було створено наказ про перевірку стану готовності лісомисливських господарств на території Закарпатської області. Так, сьогодні буде здійснена позапланова перевірка Воловецького держлісгоспу та його структурних підрозділів. Особлива увага буде звертатися на стан забезпечення зовнішнього протипожежного водопостачання, наявність протипожежного інвентарю, інструкції взаємодії. Надзвичайники оглянули техніку для пожежогасіння, пункт зосередження пожежного інвентарю, виробничі приміщення, наявність мінералізованих смуг, шляхи та плани евакуації, а також придатність вогнегасників. На аркуш я 4, тобто розрахувати стрілку зелену. Розумію. Тому що надзвичайна ситуація, людина може мінімально впасти в ступор, не знати, куди бігти. Під час інспекції Воловецького лісового господарства працівниками ДСНС було виявлено суттєві порушення пожежної безпеки. Зокрема, у будівлях шляхи евакуації захаращені, більшість з наявних вогнегасників непридатні до використання. Відсутні вказівники на шляхах евакуації, плани евакуації оформлені з порушенням та потребують коригування. На шляхах евакуації ми виявили твердопаливний котел. Він там фактично не має знаходити. То є грубе порушення прав пожежної безпеки. Інспектори зазначили, боєздатність підрозділів лісової охорони щодо гасіння пожеж знаходиться на низькому рівні. Пожежний модуль не готовий до дій за призначенням, є розкомплектованим, немає відповідної кількості пожежних рукавів та ствола. Фахівці, що використовують цей модуль, не дотримуються заходів охорони праці та не використовують засоби захисту. Нехватка рукавів, в першу чергу два рукава, і один з яких взагалі не в належному стані. Плюс ми чекали, щоб підвезли допоміжний пожежний інвентар. В принципі, плюс машину, як ви самі чули, використовують не за призначенням. Тобто, то, що нею і возять ліс, по факту вона завжди має бути наготові для гасіння лісових пожеж. Тобто, такий стан. За наслідками проведеної перевірки керівнику ДП «Воловецьке лісове господарство» було вручено акт з відображенням виявлених порушень правил пожежної безпеки та необхідністю їх усунення у найкоротші терміни. До посадових осіб буде застосовано заходи адміністративного впливу.